Цього року другій музичній, що розташована неподалік Південного вокзалу Полтави, виповнюється 55 років. Як розповідають вчителі, з перших років свого заснування школа бере активну участь у культурному та музичному житті міста. Зараз тут працює понад 60 викладачів, 14 чоловік адмінперсоналу та на 7 відділах навчається 465 дітей. Зараз в умовах карантину це здійснюється дистанційно. Фах. Сольфеджа, музична література, музична колективна, хор, ансамблі. За словами директора закладу, тут триває поточний ремонт. Зокрема, останнім часом покладено лінолеум на першому та другому поверхах. Окрім того, відремонтована покрівля, господарська комора, зроблено вуличне освітлення. Цього ж тижня заплановано почати капітальний ремонт старої котельні. Планується повністю замінити котли, теплосистему, ремонт повністю покрівлю. Внутрішні і снаружи. За словами секретаря Полтавської міськради Олександра Шамоти, на ремонт котельні кошти вже виділені. Залишилося дочекатися документів від Державної архітектурно-будівельної інспекції. По-перше, хотів подивитися на ті ремонтні роботи, які ми вже виконали, поточний ремонт, робили підлогу. Але найголовніше – це опалення наступної зими, яке ми запланували, на яке виділені кошти. Ми зараз чекаємо документів з ДАБІ для того, щоб на наступному тижні розпочати ремонт котельні, який не робився майже 40 років. По-перше, це нам дасть можливість отримати нормальне опалення. По-друге, ми отримаємо зменшення використання газу і, відповідно, витрат з міського бюджету на опалення будинку другої школи. На щастя, технології дозволяють, і зараз, навіть в період карантину, йдуть заняття в цій школі в онлайн-режимі. Але все ж таки, коли діти повернуться до школи, коли особливо взимку, восени, вони повинні навчатися в нормальних, в теплих умовах. А для цього ми ще минулого року, коли робили ремонти, коли приїжджали, контролювали, перевіряли роботи, ми поставили собі за мету замінити обладнання, відремонтувати котельню, дати нормальне опалення і зменшити витрати з міського бюджету на опалення цієї будівлі. До цього часу в школі здійснили чимало енергозберігаючих заходів. Зокрема, замінили вікна, двері. І ось після останнього кроку – ремонту котельні – тут сподівається отримати до 40% економії енергоносіїв і, відповідно, бюджетних коштів Полтавської громади.